Всім привіт! Отримала свою довгоочікувану посилочку, яка трішки заблукала від компанії Джерелія. Отримала нові каталоги, ось такі гарненькі, оновлені. І зараз розкажу, що у нас тут є у посилці. Отже, у замовленні. Це була сироватка-концентрат із серії «Розкішна». Сироватка-концентрат з гіалуроновою кислотою. Її ціна 228 гривень. Це ціна каталогу. Це серія 40+, можна використовувати з 25-30 років, можна використовувати окремо сироватку, можна використовувати в серії із комплексом «Розкішна». Тут є противонабряковий ролик масажний для шкіри навколо очей, є для вмивання, тонік і крем денний, крем нічний. Дуже гарна серія. Ось так виглядає сироватка, це моя, ті, які використовуюся. Я хочу показати вам ось такий вигляд, піп'єточка така, і дуже приємна на для використання на обличчі. Так, що маємо далі? Далі шампунь, який користується попитом. Це шампунь «Квітка», шампунь-кондиціонер. Ціна 198 гривень, об'єм 750 мг. Добре, що цей шампунь підходить як для чоловіків, так і для жінок, для дітей. Тобто універсальний для всієї родини. В замовленні у мене ось така «Квітка». Це шампунь, який підходить для всіх типів волосся. Ось так. Для всіх типів волосся з молочними протеїнами та екстрактом вівса. Забезпечує очищення від повсякденних забруднень і дбайливий догляд за всіма типами волосся. Значить, ось такий шампунчик. Так. Далі у нас новиночки є в каталозі в цьому. Я їх отримала. Це універсальний зволожуючий гель з алоє віра. 249 гривень, 200 мг. І мультифункціональний гель для обличчя та тіла з муцином равлика. 299 гривень. Гелі є універсальними, вони підходять для всієї родини. Зволоження, заспокоєння, після гоління, усуває почервоніння, утримує вологу, можна використовувати як маску для волосся. Муцин равлика, то взагалі він тонізує, живить, омолоджує шкіру. Там є ще й в муцині равлика, гель з муцином равлика має в своєму складі ще екстракт огірка і екстракт троянди. А вони насичують шкіру вологою, освітлюють і вирівнюють тон. Тому це дуже класні засоби, я їх вже розпакувала. Зараз ось вам покажу. Зняла плівку захисну. Ось такий вигляд. Так, це мої засоби, тому можу показати, як вони виглядають. Ось. Дуже такий ніжний, нейтральний запах. Ніякого різкого такого запаху немає. Ось такий гель з алоє віра. Бачите, який густий, концентрований, тобто вистачить його на дуже і дуже довго, більше ніж впевнена. Дуже гарно, приємно пахне, тому хто ще не пробував, рекомендую однозначно замовити. Містить вітаміни Е і екстракт алоє віра. Це у універсальному зволожуючому гелі з алоє віра. Так, ось такі новиночки у нас є в каталозі. Далі в замовленні дієтична добавка «Псиліум». Тут 90 капсул, 248 гривень. Це добавка, яка допомагає нормально функціонувати кишківнику, контролює вагу, позбавляє від закрипів, допомагає уникнути утворення геморою, зменшує відчуття голоду. Прийом по 2-3 капсули 2 рази на день за 30 хвилин до їжі, запиваючи повною склянкою води. Курс прийому 1-3 місяці, без глютену, без ГМО. Капсули містять 100% рослинну діючу речовину. Немає в складі ні наповнювачів, ні підсолоджувачів, ні ароматизаторів, ні консервантів. Так, ось це є «Псиліум». Ось він замовлені. Упаковочка трошки інша, біленька. Це є «Псиліум». Так, гель універсальний для прання. Літрова пляшка, концентрований, вартість 158 гривень. Без сульфатів, ароматизаторів, барвників і консервантів. Гель, без якого я не уявляю взагалі свого прання. Тому що є дитячий одяг, і людина похилого віку не переносить різні запахи. Тому рекомендую цей гель однозначно для прання. Так, і що ми маємо в замовленні? В замовленні є гель для душа, так, лимон лайм. І є у нас така серія, люксова серія «Ікра» по догляду за обличчям. Ця серія йде від 35+, взагалі. Чорна і червона ікра, біозолото, морський колаген, еластин. І вже за 4-8 тижнів шкіра набуває дуже гарного вигляду і забезпечує ця серія такий стійкий результат. Підходить для сухої, нормальної та комбінованої шкіри. Та шкіра, яка не має сильної жирності.
От. І взагалі стан шкіри така зріла шкіра, яка має ознаки в'янення. Вік 35+. Але, звичайно, беруть і молодші за віком дівчата, і старшого віку люди теж беруть, тому що серія дуже гарна. Тут до серії входить міцелярний мус з біозолотом. Ось входять нічний крем, денний крем і догляд за шкірою навколо очей. І також є сироватка. Ліфтинг ефект. Ось така сироватка, ціна 399. І ось такий класний беруть, дуже замовляють, тонізуючий лосьйон. Вартість його 198 гривень, 250 мг. Лосьйон містить сік алої, екстракт гінкобілоба, екстракт ромашки, морський колаген, вітамін Е, біозолото. І пом'якшує, розладжує, заспокоює шкіру, підвищує її тонус та пружність. А хто бажає спробувати цю серію, підійде вона чи ні, то можна замовити ось такі пробнички кремів. Денний крем і нічний. Денний крем з колагеном і нічний моделюючий з еластином. Один пробничок, вартість його 15 гривень. Ось такі пробники. Вистачає на тиждень користування одного пробника точно. Тому що крем досить такий, ну має таку жирну текстуру, нелегкий. Тому, кого зацікавило, серія хочете спробувати, звертайтеся, замовимо пробничок і спробуєте. Ну, тепер ми маємо каталоги. Мої клієнти місцеві отримають новенькі каталоги. Ось такі. І що саме цікаве і приємне, і зручне для роботи, те, що компанія створила для своїх клієнтів, консультантів, ось такі зручні закладки. Закладки будуть змінюватися кожного каталогу в залежності від акцій, які будуть діяти у каталозі. Тобто у каталозі акцій немає. Всі акції будуть розписані ось в цих закладочках, зараз я їх покажу. Ці закладки можна буде розкласти по сторінках, там, де знаходиться акція на якійсь сторіночці. Ось ми маємо акцію «Вов ціна». Справжня ціна каталога 138 гривень, а зараз можна купити в цьому каталозі за 119 гривень такий засіб, як вітамін С з ехінацеєю. Ось записаний код продукту, і навіть і можна відсканувати. Ось. Далі «Вов ціна» на туалетну воду «Соломія» і «Роксолана». 249 – це ціна каталога. Зараз коштує 199 гривень у цьому каталозі. Чи теж ми маємо тут код продукту, і теж можна відсканувати. І ось такі закладочки йдуть до всіх акційних продуктів у цьому 11 періоді. 11 період закінчується завтра. Тобто завтра, хто ще не встиг, завтра можна зробити замовлення. Ось, а з вівторка у нас починає діяти новий каталог. Запрошую до своєї команди, до нашої джерелівської команди, всіх, хто бажає підтримати українського виробника, хто бажає користуватися українською продукцією, продукцією українських виробників. Якщо ви стаєте VIP-клієнтом, що ви отримуєте? Ви отримуєте 50 гривень при реєстрації на замовлення, отримуєте знижку від 10 до 26%, отримуєте кешбек від 10%, а потім і 15% з кожного замовлення в свій кабінет. І цей кешбек ви можете використати при оплаті наступного замовлення. Подарунок за перше замовлення від 600 гривень, це піна для чищення ванн. І за кожне замовлення від 1100 гривень ви вже самі обираєте собі подарунок за 1 гривню. Тому бути VIP-клієнтом досить вигідно. Хто хоче займатися бізнесом, то, звичайно, треба реєструватися на бізнес як консультант. Приєднуйтеся до нас. Якщо є питання, пишіть в коментарях або в особисті. Свій до свого по своє. З вами була Тетяна Кравцова.